Шановні наші тренери, Денис, Таня, Іван, ми сьогодні дуже дякуємо вам за цю змістовну зустріч. З вами дуже легко працювати, з вами легко, комфортно, пізнавально. Ви такі молодці, що ви навіть собі не уявляєте. Ця сьогодні зустріч, мені кажеться, не тільки лише для мене, як для працівника Центру професійного розвитку вчителів, а й для вчителів Кагарлицької громади, вона переверне їхнє бачення взагалі дистанційного навчання. Тому що дійсно в розумниках, саме в даній сьогодні програмі, можна дуже легко працювати, можна все це легко, нормально організувати, і це буде дійсно доступно і вчителю, і дітям. Так що безмежно рада сьогоднішній зустрічі. Бачите, навіть ми не знали, що відділ освіти вже пару років поспіль дбає про нашу з вами співпрацю, а, як оказалось, вони рахують в ногу з часом, ми трошки відставали. Значить, ми хочемо ще подякувати Людмилі Андріївні, тому що вона безпосередньо наша ідейний вдохновитель, вона продумає кожний нюанс. Дуже дякую, Людмила Андріївна, тому що, може, ми цю зустріч не були. Подякуємо. Вона навіть подбала по такий сувенір на згадку вам, ну я не знаю, є там, ні, да? Щоб ви про нас пам'ятали, я думаю, що сьогодні перша зустріч, вона в подальшому буде, ну, ми будемо співпрацювати з вами, і це перший крок просто до такої співпраці. Ну, не знаю, нам дуже всім сподобалося. Хто хоче, щоб...